тираны космических войск. Уран, Веня, Домницкий. Ласточки. Импровизация. У середу практично повна зала кіноконцертного комплексу зустрічала концерт «Імпровізація» у виконанні команди «Лігі сміху» ветерана космічних військ та Ігоря Ласточкіна з команди «Дніпро». Концерт «Імпровізація» – це формат, він для України плюс-мінус новий. Він американський формат, власне, він зародився там. Потім Росія дуже вчасно його вкрала і монетизувала у себе там. Але в Україні в останні роки імпровізація почала розвиватися, почали гратися чемпіонати України, почали грати імпровізацію в Лізі сміху повноцінно, тому що в Лізі сміху були раніше такі, типу, колишньо КВНівські імпровізаційні конкурси, зараз стала імпровізація повноцінною, і все це розвинулося у те, що зараз стало багато колективів, які їздять країною з такими концертами. Цей формат являє собою те, що жоден концерт не схожий один на один, тому що все, що відбувається на сцені, все вигадується тут і зараз, і всі правила гри нам диктують глядачі. Тобто є якісь механіки, але що саме буде гратися в цих механіках, ми не знаємо. Це жанр новий і свіжий, тому що ми, будучи глядачами колись імпровізації, ми зрозуміли, що люди цей жанр хавають, і їм це прикольно. І ми вирішили, що було б непогано з'їздити по містах. І наша політика основна завжди була такою, що ми робимо вхід безкоштовний, це система Free Donation, тобто людина може залишити будь-яку суму, яку вона захоче, але якщо людина, наприклад, не має коштів, але вона хоче отримати гарні емоції, то ми теж не проти, і ми ніколи там нікого не примушимо на нічого. Кожна людина може просто подивитися концерт, отримати гарні емоції, і ми будемо вважати свою місію виконаною і в цьому напрямку, що навіть без коштів ми комусь зробили весело, відволікли від новин та поганих якихось там звісток, і це теж великий плюс. Щодо коштів, то приблизно кожен концерт приносить десь в районі від 50 тисяч збори є і до 100 тисяч. Тобто 50, 60, 70, 80, 90, 100 тисяч – це збори по різних містах. Воно коливається, напевно, від розміру глядацької зали, в якій відбувається концерт. Але, в принципі, скажімо так, два концерти – це майже автівка. Віддамо належне. Артистам концерт вдався. Може, не всі номера пройшли однаково вдало, але особливо та частина, яку назвали «зустріч на вечірці», це фурор. Зал сміявся практично через кожні 10-15 секунд. І в процесі вибору героїв, учасників вечірки, і в процесі вгадування, а хто прийшов в гості. А вгадувати було досить складно, тому що учасників вечірки називав зал у той час, коли один з артистів не чув, з ким його доведеться зустрітися. Причому хлопці просили саме ускладнити характеристики героїв. Ну, наприклад, вмираючий чахлик невмирущий, волосатий Гордон, нетверезий аніматор плавленого сиру, сліпий окуліст. І циганка, яка розучилась гадати. Гарний заголовок для новин. Ветерани на сцені ККК вичленили циганку. Скандал одразу. На сцені ККК? Так, да, кіноконцертний комплекс. Знімай штани. Знімай, буду предсказувати будучи. Знімай. Чи як це робить? Так, давай, значить, лінія жопи показує, що все буде з тобою. Блін, як це робиться? Я забула зовсім. А потім ще прямо на сцені розбірки польотів, чому так довго вгадував того чи іншого героя. У номері «Останній герой» глядачам потрібно було дати місце проведення, а остаточне рішення приймали за гучністю оплесків. Хто за психлікарню? Трохи більше. Хто за лавру? У фіналі пародія на програму «Територія А». А ось з ким там зустрічатимуться, вибирали знову ж глядачі. Глядачі зупинились на варіанті назв групи «ЛПД». Лісове пухлівке дерьмово. Устаканили дерьмо і так. А у фіналі прямо на сцені склали головний хіт про червону шкіранку. Я приніс до неї, а облизав мороженка. Потім стала від цього красна моя кожанка. Концерт закінчився традиційною піснею гурту «Бон Джові». І судячи з кількості глядачів, що залишились після концерту для участі у фотосесії, все сподобалось. Ось на фінальне інтерв'ю часу не залишилось. Хлопці поспішали до Чернігова, так що на запитання відповідали у процесі фотосесії. Місто супер, все супер, грузинський квартал супер, мангали на балконах мої саме любимі. Славутич дуже вкусне пиво.
Ну, це вже нормально. На жаль, воно немає стосунку. На питання, чи важко працювати пам'ятником, на тлі якого проходить фотозйомка, відповіли, що вже звикли. А як Ласточкін затисався в цю кампанію? Так сталося, що ми опинилися в одному місці в один вирішальний час, тому так. Вирішили тому так. Так. Вони мене взяли, щоб здаватися більше. Ага. А Ласточкін у вас тренер, хлопці? Да. Да. І як з Бакланом, якщо зрівняти? Так це Баклан і є. Він, а, це Баклан. Він відіграє Ласточкіна. Це Баклан. А, це Баклан відіграє Ласточкіна. Да, да, да. А краща імпровізація, коли вам смішно, чи якась шутка з'явилась нова, якої раніше не було? Здається, що краще, звичайно, коли смішно і нам, і глядачам. І нам, і глядачам, так? Да? А по лізі сміху скучили? А буде нові ефіри, ми ж тільки да, що будуть нові ефіри, так? Да? Да. І там ви будете? Ми будемо, так. Да. І Ігор теж буде, всі будуть. А ще хлопці передавали привіт нашим захисникам прямо на фронт. Зі Славутича від нас. І всім хлопцям за страх. Ви мощні, ми вас віримо. Лупаште русню. Слава Україні! Героям слава! На питання, чому їхня команда носить таку загадкову назву ветерана космічних військ, відповідали, що розкривати ці таємниці поки що рано. А ось чому вони виступають у такому маленькому місті, як Славутич? Маленькі міста, як Славутич, вони мають свій шарм і сюди потрібно приїжджати всім артистам, тому що людям зараз потрібно підіймати настрій. А коли ці концерти приносять користь Збройним силам, це максимальне комбо, яке взагалі може бути зараз від артистів. Мені здається, що ви познайомились у Славутичі чи ні? Ні, не знаю. Здається, ви той раз сказали, що це останнє питання. Ну, це була шутка. Це була імпровізація. Яка імпровізація сьогодні була найкраща, з вашої точки зору? Та люба. Люба? Ні. Я скажу, от то, що мені сподобалось, це весь концерт. Ага, акурано. Мені саме смішне було тоді, коли я воду пив. Ага. Коли от це, я пив воду, це взагалі прикол. Я думав, що зал взагалі умре зі сміху. Це було дуже весело, коли воду пив. Коли воду пив? Да. Там ще просто пімпочка така. Ага. Не кришечка, а пімпочка. Я коли пив воду, я думав, що це кошмар. Ми сидимо такий сушняк, а він на сцені. П'є воду, да? П'є воду. Все, дякую, хлопці. Да, дякую. Привіт, Славутичу. Все буде Україна. Ось так і закінчився цей вечір у кіноконцертному. А скільки зібрано грошей для ЗСУ, про це ми повідомимо після закінчення туру. Чернігів, Прилуки і ще одне маленьке місто.